Хороше місце є в писанні Римлян 6 розділ, перший і другий вірш. Що ж скажемо? Позостанемось в гріху, щоб благодать примножилась зовсім ні? Говорить апостол Павло. Я те саме говорю. Це і мої слова. Я не списую в нього. Я прийняв вчення Господа мого Ісуса Христа, я прийняв, що Він вмер ради мене. Я прийняв, що Він забрав мої гріхи і простив мене, і сказав, що я не згадаю тобі Михайло гріхів. Я і сам не згадую їх. Якщо приходить гріх, я вже тут в розумі, переборюю його, протестую йому. Я в перемозі. Тільки таким чином є шлях за Ісусом Христом. Тобто робити, як Він говорить. І це відповідь, Павла і моя. І справді, а яка твоя відповідь? Все ж таки домішати закон? Чи все ж таки благодать? Чи все ж таки кров Ісуса Христа, сила крові Ісуса Христа? Це питання, справді, велике питання, яке стоїть сьогодні перед християнством. Тому що одні проповідують так благодать і кажуть, що прямо можна грішити і робити, що хочете, все рівно, все прощено. Ні, дорогенькі, це неправда. Якщо ти пізнав жертву Христа, якщо ти прийняв жертву Христа, якщо ти у любов Божу, яка линула через Ісуса, ти прийняв, невже ти будеш грішити? Невже невже ти будеш грішити? Лише збочинці можуть грішити. Чуєте, збочинці. Я не знаю, як розбудити народ, але Бог знає. Я знаю, що я буду говорити, можливо, строго, можливо, в моєму обличчі є та строгість, але і любов є. Чому, якщо я не скажу, то як повірити, як задумаєтеся над тим життям своїм? Як задумаєтесь? як ви живете, чим ви живете? Якщо ти віриш, що Ісус вмер і дарує тобі в імені своєму. І силу, і владу і Духа Святого, і все, про що ми сьогодні говорили, то ти маєш силу перемагати гріх? Римлян 6.2. Ми. Ми. Я вірю на християнських зустрічах, я можу сказати ми. Я вірю, що ті, хто з нами однодушні, я можу сказати ми. Що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Як ми будемо жити в гріху, ті, хто вмерли для гріха? Ну скажіть. Нове творіння, Христос в тобі, в тебе вся любов до того, що любив Христос до Отця Небесного, до Ісуса, до Духа Святого, в тебе любов, все, що робив Христос. Він допомагав людям, Він клав руки на хворих зціляв, бісів, виганяв, звільняючи їх, проповідував Царство Боже. Він весь час казав, шукайте царство Боже, все решту додасться. Ми забуваємо проповідувати про царство Боже. А це повинно бути в кожній проповіді, щоб людей збудити царство Боже. Де воно? Де його шукати? Невже цей вірш ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Невже це закликає до виконання закону? Гей, ви, ви спасені благодаттю, незаконом. Як ви можете служити закону, відкидаючи благодать Господа нашого Ісуса Христа? Яким чином це ви можете робити, християни? Як ви можете взагалі хоч щось викреслити з Євангелії? Це ж слово, це Христос. Тобто ти береш, закреслюєш Марка 16, 16, 17, 18, 19, 20. Ти викреслив ці слова? Ти викреслив Христа? Ти викреслюєш Іоанна 3,3. Хто не народиться з Гори Царства Божого не побачить, ти викреслив Ісуса Христа. Що там, ще ти викреслюєш? Ти поклоняєшся ідолам, ти закреслюєш Ісуса Христа і всю Євангелію. Ти покр... поклоняєшся мощам, люди дають мощам силу, ти дьявольський Чуєте? Отродіє. Я не знаю, як сказати українською. Просто Отродіє. Ти рід дьявола. І це правда. Ти навіть не задумуєшся, що Христос зробив ради тебе на хресті. Тобі головне, що Він народився. Да. Він народився, щоб дати тобі життя, а ти вибираєш смерть. А Він каже, вибери життя, то що ти? Як ти живеш? Чим ти живеш? Яким законом ти живеш? Закон це люди, які під прокляттям. Їх судити будуть по закону. Хочеш, виконуй закон, але ну, не пхай Його. Не пхай до мене, тому що я все рівно скажу, сатано, відійди від мене. Я не грішу не тому, що я можу не грішити, а тому, що Христос в мені. Я не грішу, тому що я можу справитися з гріхом, а тому, що ім'я Ісуса Христа дано мені, щоб я справився з гріхом. Мені дана сила Духа Святого, щоб я своїм престолом міг виганяти бісів і демонів. Мені дана сила, щоб я міг покласти руки на хворих і вони були зцілені, не говорячи нічого. Не говорячи нічого, я можу наказати бісам вийти, я можу наказати темним силам хвороби немочі, дух немочі. Хтось каже хвороби, що ви зразу бісів туди підсуваєте. А ви кого? Ісуса хочете туди підсунути? Боженька дає, да вам болезні і хвороби, і немочі. Ви боїтеся сказати, сатана, ти мій ворог, ти наш ворог, ти ворог церкви, і ми будемо тебе гнати, і будемо наступати на змію і скорпіонів. Скільки життя нашого. І ніщо нам не зашкодить. Бо приходять, ой, там мені, з мене енергію висмоктують. Я, я там християнка стільки років, 20 років, я прийшла школи, будемо казати, такі, такі, такі. І з мене бачите, от висмоктують силу. А біси аж сидять на голові. Ви, які проповідуєте цих 10 заповідей, закон, кажете, не суди. Ну закон якраз і судить. Ви скажете, ти судиш, що там мощам поклоняється? Ні, я не сужу, я розбиваю діла дьявола. Я протистою, лже вчиню, лже Христам, і це моє життя. Чому? Христос це робив. І Христос сказав мені це робити. Хтось, якщо проти, я нікого не тримаю, ніколи не тримав. Можете взагалі до мене не дзвонити і не приходити. Я знаю одне: якщо ти прийшов сюди, Бог дарує тобі те саме, що й мені. Щоб ти знав, можливо, ти вже й обдарований, воно вже в тобі. Ну ти ніколи цим не скористався. Ти весь час чекаєш, що хтось за тебе щось зробить, хтось помолиться, хтось тобі. Чому? Бо вчення нема правильно. І ви, маючи правильного вчення, ви весь час згорблені, у вас горб. Чуєте, духовний горб, ви горбаті, як ви б бачили, які нечистивці, ці, ці беси, будемо говорити. Скрючені, збучені, і вони на вас сидять, і вас що гноблять. І ви не маєте сили їх скинути, розпрямити плечі і сказати, Христос вмер за мене. О, там, на Голгофі. Я прийняв це, я вмер для себе. І тепер не я живу, а Христос живе в мені. Ну то тяжко сказати навіть. Я вам хочу сказати, важко справді. Вони таємно підтягують закон. Під підблагодать. Одні знову благодать, що хоче робити, другий закон підблагодать. Вони весь час оцей заміс кидають оцей, ту рощину. Попробуй. Ви знаєте, я вам хочу сказати, з вірою з чого, так як говорять, вірую чого, важко цю рощину витягнути. Це треба умертвити все, сказати, Господь, я все кидаю. Я все кидаю на спалення, Господь. Все, що я знав, я кидаю. Треба зриктися себе. Тільки тоді ти можеш отримати то вчення Ісуса Христа. По-іншому, ти будеш ото то там, то там, то там, то там. Знаєте, як ця ніволяшка? Дін-дин-дин-дин. Чули, як вона дзвенить? Оце так і ви дзвените багато. Ви тут, то, Боженько, Боженько, да? Ісус Христос, Господь, у нас тут є сила. Вийшли звідси, одяг отам прямо лишили в диманджару внизу і пішли без одягу. А потім прибігаєте, ой-ой-ой, що зі мною. Чому вчення нема? Ви не проростаєте, ви не пропитуєтесь Ісусом Христом, ви пропитуєте світом, світськими чуєте баладами, які ви слухаєте, читаєте чи, можливо, самі придумуєте. А це не дає вам бути в силі. Я не кажу все відкинути. Ні, ми всьому маємо бути розвинуті. Між нами будуть і професура, між нами будуть і люди, які отримують Нобелівську премію, між нами будуть президенти, між нами будуть всі. Хто там ще? Голови Верховної Ради? А чому ні? Чому не християни? Чому ми маємо за них молитися, якщо вони взагалі Христа не знають? Бо якби вони знали Христа, чи вони б не жертвували ради народу свого, чи вони б не любили свій народ, так як Христос сказав? Таємно таке, обман, протягує церкву закон. Ще раз Римлян 6.2. Мені хочеться цей вір, щоб він сьогодні впитався у вас, щоб він огорнув вас, щоб він зайшов в саме серце ваше. Це дуже важливо. Тому ми часто, можливо, щось повторюємо. Але цей повтор тільки для того, щоб ми пропитувалися цим, щоб ми жили цим, щоб до нас нічого не приліпало. Чуєте? Бо якщо ви світом пропитуєтеся, то на вас зброя триматися Божа не може. Не може. Ми. Що вмерли для гріха? Як ще будемо жити в нім?